Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік, і це дуже велика подія, дуже велике переживання не тільки для тих, хто піде у перший клас, а й для тих, хто піде на перший курс. І взагалі-то не тільки для батьків, учнів та абітурієнтів, вже студентів, але й для викладацького складу, для ректорів вищих навчальних закладів. Про те, як пройшла вступна кампанія та чи готові наші виші до прийому студентів, поговоримо сьогодні з гостем студії, якого я з задоволенням представляю, ректор Харківської державної академії культури Василь Миколаївич Шейко. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте почнемо з вступної кампанії, бо, ну, як на мене, за останні роки найбільш гучна і, на жаль, в такому сумному сенсі гучна кампанія через цю систему кляту, яка не працювала, і, ну, врешті, там, як все врешті скінчилося, з чим зіткалися ті, хто хотів вступити до вашої академії? Як кажуть німці, «Ende gut, alles gut». То хорошо кінчається. Ну, в цілому, дійсно, кампанія була карколомною, своєрідною і швидкоплинною з точки зору постійних вказівок, які одна одній протирічили і міняли ситуацію щохвилинно, щочасно. Безумовно, це нервувало і вузи, і приймальні комісії, і самих абітурієнтів. Але, як на мене, це все-таки можливості зростання і все-таки руху до прозорості і справедливості. Бо коли людина має невеликі можливості, які звужуються впливу суб'єктивного на ситуацію, а може не завжди із здоровою точкою зору деякі, може, діячі цим займались, то це, безумовно, позитивно в цьому році справилось на кампанії, бо все-таки об'єктивно вона працювала на людину. Об'єктивно. Стосовно частностей, є дебо. Це працювало просто незадовільно, і це не давало можливості керувати якось процесом допомоги реформації, які проводилися. Вказівки, які мінялися, а це, зрозуміло, не було накатаного, не було звичного. Для абітурієнтів це теж було багато в чому незрозуміло. І технологічні можливості, і психологічні можливості. Ну, візьмемо один напрям. Сама конкурсна ситуація. Місця йшли, скажімо, за відкритим або напіввідкритим конкурсом за рівнем балів. У, скажімо, у цьому вузі 190 середній бал прохідний, а в іншому 189. І місця йшли на 190. Там різні були шкала максимального, мінімального набору. Максимальний по набору минулого року, плюс там 3% і таке інше. І коли людина сподівалася, що вона попадає за цим списком в цей вищий навчальний заклад, і писала, що вона на першому місці, що пріоритет тут, що це улюблений вищий навчальний заклад, але її вищий бал був нижче, ніж бал, скажімо, у конкуруючої фірми. І туди місце йшло, і державне замовлення. А ця людина опинялася поза межами. Оце теж впливало на абітурієнтів, це незвично. Бо людина звикла, якщо вона в реєстрі одна із перших в цей вищий навчальний заклад, і чого вона сюди не попала? Більше того, різні вузи визначали мінімальний обсяг, а з державної точки зору не можна невеличкий мінімальний обсяг ставити, бо що ж професор буде з двома-трьома студентами займатися? Треба ж хоч невеличку групку мати. Хоч у нас індивідуальні форми заняття, але ж мілкогрупові у нас все-таки рівногрупові є заняття. І вони ж теж займають чималу долю в навчальному процесі. А це гроші, а це кошти. І от в цій ситуації ми ставили мінімальні групи, а коли набиралось менше цієї групи, там менше 5 чоловік, то тоді ж не можна було сформувати з 3 чоловік групу. І конкурс міг закінчитися не набором зовсім за цією спеціальністю. І багато вузів програли і не змогли набрати по деяким спеціальностям, по яким вони раніше мали багато абітурієнтів і позитивні результати. Може, це і добре, може, це є та конкуренція, про яку кажуть, що все ж таки, ну, кількість вишів у нас на душу населення трохи більша, ніж в країнах Європи, так, і, ну, і, можливо, це буде якась така дарвіністська корекція трохи системи навчальної вищої школи. Розумієте, все
має певні межі можливості, об'єктивності і корисності. Багато вузів. А вища освіта в Японії обов'язкова? І чогось небагато вузів їм? І чогось японці займають передові позиції в технологіях? І чогось вища освіта їм не завадила? Ми не від того робимо співвідношення з кимось гірше чи менше, а від того, що ми сірі і бідні. Нема коштів. І кошти диктують у нас корисність чи некорисність. А це не зовсім вірно. Кому ще заважала вища освіта? Я думаю, нікому, окрім користі. Справжньо – ні. Справжньо – ні. Так. Надута, я розумію, будь-яке правило має виключення. Але ж ми з вами не будемо на виключеннях будувати правила. Тому, безумовно, вища освіта тільки позитив. З усіх точок зору. Інша справа – момент справедливості. Це добре, що людина має мінімальну можливість, яка звужується впливу на сам процес. Це добре. Я це визнаю, і це чудово. Людині це повинно допомогти кращим із них. Але ж давайте думати і про село, і про місто. І хто має ще можливості? А де ж соціальна справедливість тут, між селом і містом? А тут потрібно взагалі, якщо мова йде про вищу освіту, вести мову ще про речі на кшталт соціальної справедливості. Я вас розумію, ви маєте на увазі пільги. Я маю на увазі пільги, так. А їх фактично пільг і не було в цьому році. Вони були мінімізовані, пільги були, невеличкий коефіцієнт був на регіональність. І фактично отримав перемогу той, хто був сильнішим. Може, це і справедливо, я не заперечую. Але ж тоді треба думати про соціум, про справедливість в соціумі. Це добре, що ми повинні мати однакові умови для конкуренції. Якщо вам дати гірші набагато умови і конкурувати з тим, хто має набагато кращі умови, то це теж несправедливість. Тож про це думати треба. Але з точки зору самої кампанії, вона пройшла в цілому успішно, і вузи в основному набрали абітурієнтів, і попали не гірші, безумовно, абітурієнти, але багато абітурієнтів все-таки, які були достойниками, не попали, бо все-таки, розумієте, кращі абітурієнти поїхали там, де менше всього кричать про війну. Ви розумієте, які регіони отримали? Столичні регіони. І це вдарило все-таки по іншим регіонам. Теж думати треба, якщо про справедливість, чи це вірно. Бо вийшло, що Київ і Західний регіон отримали набагато більш підготовленого абітурієнта. Вони туди поїхали. І зрозуміло, з яких точок зору. І з точки зору Європи, яка поряд, той же Львів, або Івано-Франковськ. І з точки зору вигоди в місті Києві отримання освіти, там все-таки рівень інший, і рівень непідготовки інший. Може, він і не кращий, ніж в тому ж Харкові. Подальші можливості просто. От, так-так. Подальші можливості там набагато кращі. І тому це теж проблема в цьому році. Роблячи одне, не можна думати про друге. Це системність повинна бути. Угу. І зразу рвонути, як ми рвонули вперед, воно теж несе з собою тягар певних недоліків і несправедливості. Ну, я згоден з вами, от є частина, що, в принципі, для абітурієнтів має бути абсолютний принцип справедливості, і для сільських, ну, напевно, де інфраструктура і рівень педагогів, ну, трошки нижчий, ніж у місті, хоча є там дистанційні форми і так далі, їм важче було, безумовно. Два моменти, які супроводжували цю кампанію, хоча і не пов'язані напряму, начебто, між собою, але це була інформація про те, що кілька країн, насамперед, Близького Сходу, вони перервали свої програми навчальні, і вони не хочуть направляти до України студентів через те, що не відповідають стандарти нашої освіти тим стандартам, які є зараз до там певних спеціальностей, за якими вчились. І друга, з тої ж фактично опери, це історія про 150 мінімальний бал. Так? Тобто це вимога, і це такий тренд підвищити все ж таки вимоги до абітурієнтів, щоб потрапляли, ну, найбільш вже достойні. От ваша думка, що цим робити, чи це правильно? Я зосереджуюсь перш за все на сусідніх регіонах, мається на увазі Польщу і інші країни, які сусіди з нами або близькі до нас. Розумієте, там створюють всі умови, щоб наш абітурієнт кращий поїхав туди. А ми створюємо умови, щоб кращий абітурієнт не завжди попав. Не кращий, а, скажімо, добре підготовлений абітурієнт не попав до нас. Ми не спеціально це робимо. Зараз система відбору така, що частина абітурієнтів, значна частина, простіше поїде до Польщі, Словаччини, Чехії і все інше. І матимуть там кращі умови, і стипендії, і умови життя.
то виходить, що ми своїх кращих людей об'єктивно орієнтуємо на Захід. Без повернення, як правило, мало хто повертається назад. Якби ми були переконані, що отримавши вищу освіту, може вона найкраще. Але стосовно освіти нашого спрямування, як і в нашій академії, я з гарантією можу довести, що вони не гірші, а багато в чому кращі, ніж закордонні. Зразки, закордонна підготовка. Я знаю це добре, бо викладав в багатьох вищих навчальних закладах Європи, мав пряму, скажімо, інформацію з перших рук, які вони за рівнем, і як їх готують по нашому музичному мистецтву, хореографічному мистецтву, кінотелемистецтву, скажімо, там, хореографія. Ну, візьміть хореографію. Та ні, з нами рівнятися важко кому-небудь. В поодиноких випадках, ну, що ви говорите, умови для підготовки у них набагато матеріальні кращі. А стосовно підготовки кадрової, наш кадровий потенціал, ні, з нами рівнятись важко. А візьміть художню освіту. І досі нам рівних немає в Європі по художній освіті. В середньому ми готуємо набагато вищої кваліфікації фахівця, ніж готує Європа. Але там умови кращі. І ті таланти поодинокі, які перериваються, вони мають можливість дуже швидко, плинної підготовки і виходу на, в ефір на вищий щабель. У нас це дуже важко. Тому що для них там не треба ж, ну це ж не лікарі, їм не потрібна ліцензія, нічого, вони там просто адаптуються. Це ж люди мистецтво не знає кордонів, їм там, ну, дійсно простіше. Тому я не згоден, що, скажімо, наш вищий заклад, який я очолюю, він поступається чимось в Європі. О, ні. Я багато разів пересвідчувався і зараз пересвідчуюсь. Чого ж вони тоді переманюють постійно наших випускників? Тому що класно. Іде шалена агітація, щоб наші випускники їхали в Європу. Ну, а більш жорсткі вимоги все ж таки. Там були вимоги до медиків, я розумію, і логіка абсолютно, ну, як на мене, слушна. Це особлива стаття медика, ви розумієте. Це особливо. Ну, і музикант, візьміть, він вийшов на сцену. Тут говорити не треба. Він вийшов на сцену, співає, танцює, чи грає. Видно зразу, хто це за рівнем. Тут не треба говорити, що каже. То потім питають, а де ти отримав освіту? А, ну, зрозуміло, фірма. Тому, безумовно, тут ще треба глянути, де ми краще, де гірше. Чомусь треба повчитися, але в нас рівень підготовки аж ніяк не поступає. Матеріальна база. А про матеріальну базу давайте поговоримо. О, ви знаєте, це проблема. Я візьму, міряючи цю одежку на себе. У нас 9 корпусів, в тому числі 2 гуртожитки. І всі, майже окрім гуртожитків, старомодні і є архітектурними пам'ятками. Самий молодший 1911 року, а самий старший 1773 року, уявіть собі, на Бурсацькому узвозі. І метро під ними скрізь працює. І двигтить це особливо вночі, а це ж руйнація йде. Хоч вони й потужні, 1,30 м стіни або метр, але ж воно все руйнується. Воно ж під ним, метро неглибокого залягання. А де ж брати кошти? Мільйони, десятки мільйонів треба на те, щоб тримати в робочому стані. Нам на капремонт за останні десятки років нічого не дали, ні копійки. І як же тримати ці заклади? Розумієте, це ж проблема яка. Це ж не тільки платити за комунальні послуги і все інше, а це ж треба тримати в робочому стані. Оце проблема. Пам'ятки архітектури. Місцева влада не може дати, центральна влада не може дати, бо немає коштів. Це ж проблема. Ми з порозумінням ставимось. Але коли був у нас спецфонд, більш-менш ми це тримали. А коли підняли вдвічі заробітну плату, і за загальним фондом нам дали грошеняти більш-менш, а за спеціальним фондом ніхто ж нічого не може дати. А контракти не міняються за вартістю в основному за роки навчання. І на 4 роки навіть викладачі не можуть зарплату толком отримати, а не говорячи про те, що спецфонда кудись на комуналку чи на ремонт взяти. І оце постала проблема. А як бути тепер з пам'ятками архітектури? А як буде з гуртожитками? Студентів стало менше, безумовно. Ну і демографія впливає, безумовно, і ситуація конкурсна впливає. Відкриті конкурси пішли, і ми не програли відкритих конкурсів. Ми виграли, ну менше набрали абітурієнтів, як усіх, ніж в минулому році, але їх набрали. Середній конкурс був менший, ніж в минулому році. Там було 8,5-9, в цьому році 7,5-7. На місце? На місце, ну, в середньому. Добрий. А по деяким, скажімо, журналістика 14 чоловік на місце. Реальний конкурс, це не той, що тільки по заявам. Були 39, це туризм.
це, скажімо, журналістика, а в нас журналістика ми не копіюємо і не мапуємо з кимось. У нас вона своє обличчя має. Ми, виходячи з того, що в нас є і кінотеле мистецтво, і репортери до цього були багато років готували. Тобто там база була більш-менш є непогана. І тому, безумовно, конкурси були досить високі. І навіть конкурували ж ми відкрито з іншими університетами. І ми набір зробили достойний в цьому році. Тобто ми не опустились нижче лінії, яка була, піднялись на неї. Більше того, у нас же за останні роки багато нових спеціальностей. Це ризиковано в цей час відкривати нові спеціальності. В нашому невеличкому вищому навчальному закладі більше 15 спеціальностей. Розумієте, багато національних університетів мають одну, дві, три, там, п'ять спеціальностей. Ну, тут зрозуміло чого. Ми мали за новим методиком європейським, американським, набирається колектив на проєкт. Проєкт за вимогами життя підготовки фахівців. Він через 2-3 роки змінився. Ці закінчуються цим проєктом, а за новими вимогами набирають новий штатний склад. Але законодавча база не дозволяє цього зробити. Спробуй звільнити людину, яка за контрактом. Тобто тут проблем багато, і ми не можемо ніде виплигнути з цієї системи і зробити те, що ми б хотіли, щоб що давало б і позитив, і матеріальний, і моральний. І з точки зору цієї, в тому ж гуртожитку, нам приходиться частину гуртожитку, скажімо, виселяти. Ну, не виселяти, селити по новій. Кожний рік ми даємо з вересня по липень гуртожиток. Літку ми не забезпечуємо гуртожитком. Це як випадок сироти там і ще хтось. З вересня знову поселення, і ми селимо в цьому році в одну, скажімо, банку, другу звільняємо під ремонт, плануємо. Нікому нічого, на жаль, віддати не можемо. Якби хтось взяв та відремонтував нам і повернув студента відремонтоване. Оце був шик, якби хтось такий жест зробив. Але ми закриваємо гіршу банку, а тут по санітарним нормам будемо уплотняти, бо ми інакше не зможемо. 5 мільйонів буде у нас дефіциту по гуртожитку. А хто його сплатить? Знаєте, закрити гуртожиток в жовтні-грудні і не буде зовсім працювати. А підняти ціни ви маєте такої можливості? Ото ж біда. Обмежила держава в 2011 році 440 і не більше. Тобто не 440, а 40% від мінімальної стипендії. Зараз це 440. А кошти в другому гуртожитку 798 на вчорашній день. А вони 440. А хто дефіцит платитиме? Плюс сироти, плюс чорнобильці, вони не сплачують взагалі, так? Ні. Ці половину, якщо не воювали, там і не загинули байки, слабо. А сироти зовсім не платять. Тут кошти півмільйона по гуртожитку. Хто це буде компенсувати? Ніхто не компенсує. Де брати ці гроші? Ну, все ж таки держава, ж державна академія. Держава не має кошти. Я з порозумінням ставлю, що держава не має кошти. Але з чого тоді держава диктує нам їх брати безкоштовно на проживання? Або на пільгові основи. Якщо держава диктує, то ти ж тоді диктуєш, заказуєш музику, то ти й плати. Я розумію, що держави немає. Нащо тоді видавали цей наказ? Він справедливий. А хіба справедливо, що відкіляш треба шукати кошти, щоб це погасити? Це теж несправедливість. От ці ножиці між правдою і неправдою, справедливості і несправедливості, вони частенько б'ють. І безумовно, я розумію студентів, ви жили б один в блоці 3-5 чоловік замість 20, чого б вам не богувати? Набіса вам, щоб ви втрьох жили. А ви живете один в кімнаті, трьохмісцевий, і платите за одного. Це чудово. А тобі двох підселяють. Звісно, бунтувати буду. Це не популярний захід. А що я можу зробити в цій ситуації, як керівник? У мене нема виходу. Хоч якось мінімізувати втрати, які є. Пробуємо заробляти гроші, шукаємо фандрейзинг, пишемо дисертації по фандрейзингу. Щось заробляємо, щось можемо. Але ця проблема дуже серйозна матеріального стану. І взагалі ви добре замітили з самого початку, що матеріальний стан, звичайно, у нас набагато гірший, як правило, за виключенням деяким, ніж в європейських країн. Зрозуміло. А якби нам таку матеріальну базу, як у них, господи, де б вони у нас під каблуками були? Розумієте? Ну, їм вона ж теж не з неба впала, вони ж все це напрацювали, треба якось все ж таки шукати якісь пошуки. Я не знаю, чи може бути вирішенням проблеми, ну, та сама автономізація вузів, або взагалі цілком абсолютна незалежність вищих навчальних закладів, про які там мова йде вже там кілька. Але її ж, ну, де-факто її обмежують. Це дуже мудро. Якщо вже даєте можливості, то тоді автономія, будь ласка, тобі дали держава. Будь ласка, роби що завгодно, щоб було ефективно. Оце я сходив. А коли ми права всі забираємо нагору, а обов'язки кидаємо наниз,
Оце одне із неприємностей і вступної кампанії. Права всі на горі, а обов'язки і відповідальність внизу. Це несправедливо. Вони весь час формували зверху. І є ДБО, і списки. Все відкрито, все нормально. А тоді в останні два дні присилають. Ви відповідаєте за списки і за те, а в нас і даних не було цих. І як ми можемо відповідати і перерахувати за півдня те, що вони місяцями рахували? А відповідальність поклали в останні два дні на керівництво вищих навчальних закладів. Це не зовсім вірно. Розумієте? І це теж ситуація, яка нервує взаємозв'язки зверху, знизу, рецепцію по горизонталі, по вертикалі. Ну, ми робили все, що могли, і слава Богу, і незадоволених немає, і набір непоганий, але нервова система напружена була весь час і досі. Не так просто. Більше того, у вересні ще бігатимуть студенти з вуза в вуз. Продовжили цю кампанію, зараз забирають документи туди, побіг звідтіля. Це теж не зовсім вірно. Я вже сподівався закінчити програму таке позитивне, ну, що 1 вересня все скінчиться, і все буде добре, і ті, хто поступив, все буде нормально. Буде добре, все згодом. Згодом, ну, все-таки там пройде місяць, і я думаю, що але все ж таки... головне, щоб все-таки змоги тим, хто користувався системою впливу персонально на набір, зменшується. Оце великий позитив. Прозорість збільшується. Вигода абітурієнтам, які добре підготовлені, очевидна. Тому, безумовно, позитивів в реформації багато, але недоліків на сьогодні не менше. Ми набили багато штук, і ще більше наб'ємо їх. Але я все-таки вірю в справедливість, я оптиміст, і думаю, що рано чи пізно ми прийдемо до того, що європейці будуть їздити до нас, вчитися як закон. Ну, пізно мені не подобається, тільки рано давайте прийдемо до сьогодні, хай їздять до нас вже найближчим часом. Так. Рано вранці зілля копали. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні нашим гостем. І дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасливо, будьте здорові.